Всім привіт! Мене звати Муси. Це хто з нашого? Так, і сьогодні до нас в гості завітали стендап-комікеса Роксана Тимків. Автор і ведучий ютуб-каналу «Загінки немає» Віталій Гордієнко. Стендап-комік Віктор Перунський. І артист-музикант Ніцо Потворник. Нагадаю, коротко правила. Хто знайшов, це гумористична вікторина. Я ставлю питання, гості на них відповідають. Якщо відповідають правильно, отримують 2 бали. Якщо відповідають смішно, дотепно, отримують 1 бал. Якщо відповідь мені не подобається чимось, я можу віднімати бал. Також я штрафую за матерну лайку і за російську мову. Сподіваюсь, її сьогодні не буде. Всі питання цієї гри я до початку поставив своїй дружині, її відповіді занотував у цей блокнот. Якщо ваша відповідь співпадає з відповіддю дружини, ми на камінь, ножиці, папір розіграємо 1 бал. Всі ігри цього сезону мають якусь тему. Тема сьогоднішньої гри – життя видатних людей, ЖВЛ. Тобто всі питання будуть так чи інакше стосуватися якихось… Тобто ви вкрали в 1+1 рубрику. Ну, ми формат вкрали і рубрику вкрали, все нормально. Звичайно, українська передача. Дуже нецепотворно. Я на бал намагався. І перше питання звучить так. Як в Англії раніше називали ексгібіціоністів? Боже. Вікторе? Придурки. А чому? Поясні. Бо людям було дивно, що вони діють не так, як інші. Ну ти встав, ранкова кава, папероска, ти стоїш себе біля подвір'я, і тут тип такий голий. Придурок, що? Є в цьому логіка, да, так з'явилося шоу Джекес. Їх називали гібіціоністи. Раніше вони були гібіціоністи, а потім екс-гібіціоністи. А це коли вже не... Да, вже не цей, то вже екс-гібіціоніст такий, ну я вже... Плюс бал, Віталь, плюс бал, це гарно. Віктор. Я думаю, що раніше в Лондоні ексгібіціоністів називали почесна варта. Тому що вони завжди були на варті в очікуванні людей. Отакий мій варіант. Є в цьому логіка, то якщо ж, плюс бал дам Віктору. Зараз так не називають. Зараз називають ексгібіціоністи. Нагадаю, тема – це життя відомих людей. Тобто це якось пов'язано з кимось нам всім відомим. Чорний плащ. Ну-ка, від винта. Тільки свисний він і з'явиться. Клас, плюс бал. Вікторе? Можливо, ці люди колись раніше працювали на фермі, вирощували гібіскус. Ферму закрили, вони втратили роботу, втратили сенс життя. І почали людям демонструвати, за що їх можна взяти на іншу роботу. Так. Їх називали ексгібіціоністи, бо вони отак. Така версія. Тобто до цього їх фермерами називали, ну поки... Ну плюс-мінус, плюс-мінус, так. Я з гібіскуса зайшов. Ну з гібіскуса нормально, да. Плюс бал за гібіскус. Голий король. Бо тільки королі собі дозволяли голими ходити по вулиці. Ну... Трошки випивши королі, хіба. Не давайте за це бал, благодаря. Добре. Так, бо це 2 бали, це правильно відповідає. Це пов'язано якось з... Ага. З палацом? Ні, з відомими людьми. Подумайте, кого я ви... Я знаю. Так. Називали Hammerman Destroying Viruses. Я би, от за це б я дав плюс 2 бали. Не можна, тому 1, але 1 я ще запам'ятаю. Пожартуй, що небудь, він ти плюс ще балки. Ха, жарт! О, плюс 1. Хамермани. Destroying the viruses. А раніше це коли? Це 2 роки назад чи там 40 років? Ні, це 400 десь. Ааа, мабуть якесь там блокчейн. Якось так. Але от логіка схожа. Тільки подумай, ексгібіціоніст, що він робить. Тут буде інтеграція школи англійської мови, мабуть, якщо ми домовимося. Дуже ти от в правильному, в пошуку формулювання правильного рухаєшся. Можливо, вони раніше ходили в таких великих плащах і з-під поли людям щось продавали. Отак, там, наприклад, годинники, там ще щось, а потім це заборонили, поліція почала карати, і вони почали просто з пустим плащем ходити. І в них нічого не залишилось. І в них нічого не залишилось, і вони такі, та подивіться, нічого нема, відщепіться, поліція, ви чого? І закривалися. Або просто звичка лишилась показувати. А як їх називали? Детективи. Ну, колишні торговці, якісь, я не знаю. Я собі просто комплексно уявляю проблему, а потім вже...
починаю розбиратися. Так, а ти мені сказав, що я близько. Це ти саме до слів блокчейн чи просто? Ні, саме от форму почав шукати. Я зрозумів. Раніше їх називали Бенедикт Камбербетч. Ніхто не поняв чому. В Шерлоку була сцена, де коли він голий приходить до королеви. А ти в кіні розбираєшся, я бачу. То серіал. Бачиш, бо я не розбираюся. От, плюс бал за Бенедикта Камбербетча. Ну, Камамберч. Все, не бийся за другий. Хватає бали. Це жарт президента, це не від мене. Ой, ні, я нечайно. За нечайно б'ють отчайно. Зараз за отчайно тобі піднімуть бал. Тобто це англійське слово якесь, тобто, скоріше, два англійських слова, поєднаних в одне, але це, як називали, і що ви знаєте про Англію там 400 років тому? Ну, як ти поняв, нічого взагалі. Англія 400 років тому була? Була. Це що я знаю, була. Ні, ну, у мене є варіант, я можу назвати початок. Це щось Шекспір... Ні, це вже не початок, це правильна відповідь. Шекспір? Шекспір, так. Шекспір англійською – це трясти коп'єм. Шекспір. Oh my goodness! Тобто за часів Шекспіра його прізвище було прізвиськом екзибіціоніста. Блін, а як перекласти Шекспіра на українське? Це якимось чином підтверджує теорію змови, що Шекспіра не було, а що це збірний образ, але... А як буде українське коп'ю? Спір. Спис. Трясти з Писенко. Трясти з Писенко, типу, як наш. Трясти з Писенко, там Олексій. Трясти з Писенко. Щось таке. Ну, така ж лава. Або Списотрясенко. Чи Списотрясенко. Списотрясенко. Гарно. Сина так назву. Трясоспис. Тому, так, Віталій Гордієнко отримує два бали. Перші два бали Віталій Гордієнко! Переходимо до наступного запитання. А ти не будеш кожного разу розказувати, що дружина відповіла? Ні, це я буду на Патреоні викладати. Ми спеціально записали відео, де я їй ставлю всі запитання, а вона... Продумано. Да, вона на них відповідала, так що якщо ви хочете дізнатися, як на це і інші запитання відповіла моя дружина, підписуйтесь на наш канал на Buy Me a Coffee, Патреоні, там все це буде. Бачиш, як дякую, Віталік, за підводку. Ніби я знав. Лесенько так підвів. А можемо показати питання дружини? А що у вас ще на Патреоні є? Більше нічого немає. А це вже не треба було казати. А чи не з'явиться нова рубрика наступного місяця? Та ще багато цікавого контенту. Як весь український ютуб каже. Я ніколи не приховував, що дуже люблю поїсти. Готувати і я, і моя дружина також дуже любимо, але з нашим темпом життя ми багато харчувалися стрітфудом або десь в закладах. Але з появою дитини зрозуміло, що і їсти, і готувати ми стали більше вдома, а наша їжа вимушена стала більш здоровою. І саме тому у нас вдома з'явився ще один девайс від Philips. Це Multi-Pitch Connected у розмірі XXL. Що це таке? Це ось така проста штука, яка готує безліч різних страв у 16 способів за допомогою гарячого повітря. Для мене мультипіч має декілька вагомих переваг. Перше – це більш здорова їжа, бо готуєш ти майже або повністю без жиру. Друге – це швидкість, бо мультипіч готує страви на 40% швидше, ніж звичайна духовка. І третє – це великий розмір, тому я і взяв XXL, щоб можна було приготувати на всю родину і навіть на гостей. Ми тільки починаємо освоювати всі функції, тому поки готуємо доволі прості страви, такі, щоб і нам, і малій дитині можна було поїсти. Сьогодні, наприклад, у нас цвітна капуста в паприці, але це тільки початок, бо у мультипечі Philips є власний мобільний застосунок Nutri-U, де є безліч рецептів саме під цей девайс і персоналізовані рекомендації. Я вже для себе дещо пригледів, буду експериментувати. Наступне запитання – це буде запитання з картинкою. Відгадайте, що на картинці? Білий квадрат. Наступне запитання – це фотозапитання. Роздаю вам по картинці. І питання таке, що робить людина, яку ми від вас закрили квадратиком? Давайте. Віктор. Я думаю, що як порядний чоловік, який сів в таксі, він розказує таксисту, куди їхати. Ого. Він сидить і отакий, дивіться, отут зараз направо, потім там буде кінотеатр, кінотеатру наліво, потім такий буде магазин писати «Орхідея», і там біля того магазину призупинитись, там ми вийдемо. Анатолій Остапенко вже вичислив, де ти живеш. Плюс бал, Віктор. О, дякую. У мене теж є схожий варіант. Значить, сидить чоловік, який каже наступну фразу. Значить, Європа рулить, США рулить, а Уфа сидить ззаді, показує, куди рулить.
Щось таке. А ти знаєш, хто це? Так, да, це Віталій. А можна це питання просто таке? Да, за російську не буду давати мінус бал, тому що це цитата. Плюс бал. А цю людину може звати так само, як вокаліста Хамерма знайшли віруси? Ну, на що це вже, так. Це ми виріжемо. Добре. Я думаю, що чоловік на фото лоскоче свою дружину. Вона дуже здивована цьому факту, бо знаю, що її знімає камера, а йому дуже це подобається. Він такий... П'яненький, так? Але питання, хто чоловік на фото? Ні, питання, що він робить. А, що він робить? Його, бачиш, а ти не знаєш, хто? Ну, я навіть знаю. Я взагалі думала, що це Хічкок. Оцей тіп. Тоді тут схожий, до речі, є, так. Тут є Хічкок? Ні, схожий. Він схожий, я кажу. А, він, цей, ну, схожий. На цього, на мужика королєви, який помер. Чарльз. На Чар. Ага. Або, в мене є доповнення, або він не лоскочить дружину. Хотіли знову. Або він випиває. Випиває, вона дуже недовольна цим фактом, судячи з її обличчя, що він випиває. З боку сидить. Та, він там, а він тако там сидить з пивком чи з чимось другим, і дуже довольний, що, ну, що йому виходить це робити. Що закарпатське по акції взявши. В якомусь Дюссельдорфі, знаєш. Нормально, плюс бал Вікторе. Дякую. Роксана, що ви скажете? Я думаю, що він спить, тому що я би саме так і робила, якби опинилася між двома похилими людьми. Це найкращий час. Людьми похилого віку. Похилі люди. Чекайте, до мене аж зараз дійшло. Це закрите обличчя третьої людини, так? Тобто там є хтось третій? Так. Так в тому ж питання, що він робить, той третій всередині. Я думав, закрили просто жест цього чоловіка. Плюс бал Роксана. В мене є думка, можливо, він спить. Так, тільки вдав... що Роксана сказала. Мінус бал, Вітя. Неуважний Віктор. Давайте, може, дійдемо до цього персонажа з іншого боку. Він показує, що він робить кожен раз, коли згадують про теорію ймовірності. А, це, ну, вже хватить. Боже, ну, та, давай, скажи. Да. Ну, він показує язик. Так, це правильна відповідь. Це Альберт Ейнштейн. Да, це Альберт Ейнштейн. Чи і Альфред Ейнштейн, Хічкок, як... на секунду. До мене тільки дійшло. Хіба це Альфред Хічкок? Так, вони дружили. Ось вау. Це фото, це знамените фото, тобто, але його завжди виривають із контекста, вирізають. Угу. Це вони їдуть з святкування 72-річчя Ейнштейна. Треба починати думати правильно, а не прикольно. А ти знаєш, це, коли ти знаєш правильну відповідь, смішні вже не лізуть. Ну так, ти такий, ні, Альберт Цукренко, значить, як зайти частину Цукренко, потім... А ти знав правильну відповідь? Ну так, да, вони і зразу Віталій з Віталіком знали правильні відповіді. Які ви розумні! Я не знаю, чому, я не бачив цю фотографію, але щось мені зразу здалося, що це от Альберт. А там, насправді, погано білий квадратик зроблений, бо там з краю видно таке сиве пасмо. І коли Ницо почав вже говорити відповідь, я такий, а може це якийсь з великою шевелюрою, може якийсь Ейнштейн? І він каже, а це Ейнштейн показує, такий. Да. До речі, цікавий факт про Ейнштейна. Йому пропонували стати президентом Ізраїлю, коли Ізраїль було створено, а він відмовився. Він язик був дуже показує. Несерйозною людиною, що видно з цієї фотки. Да, він любив Віки. Мультики. Він був фанатом дитячого мультсеріалу і навіть там з якоїсь конференції відпросився уйти, бо час дивитися мультики. Він, здається, там шнурки навіть не вмів зав'язувати. Так, його зав'язували. Ну, а ми мали правильну відповідь і переходимо до наступного запитання. І... Наступне запитання звучить так. На що дивилася мати Леонардо Ді Капріо, коли її син вперше штовхнувся в животику? Роксана? На Одесу. Ну ж кажучи, через Одесу, я не знаю, це перше, що мені прийшло. Ну, гарна відповідь, дійсно, є така думка, що він, ну там, правда, його бабуся з Одеси, але що в нього є українське коріння. Я думав, це прикол, типу, на Одесу мати. Мамо, так, тобто він штовхнувся. Правда. Вона дивилася на знімок УЗІ, де він показаний, і він в животі такий... Да-да-да. Жовчний та вкручений, так? Ти подумай, сходи до вистрату. Дуже логічна версія, плюс бал. А ти Роксані дав бал? Так. Та тихо. Я просто переживав, що я перебив, я не звернув вам, розумієш? Я переживаю, що я... Можливо, зайдемо якось теж з точки зору кіно, можливо, вона дивилася якийсь фільм, чи вона дивилась на якогось видатного актора наживо, типу, в той момент, коли він перший раз штовхнувся, а він штовхнувся через те, що він вже хотів познайомитись з тим актором, або там вже почати зніматись. Можливо, вона взагалі на зйомочному майданчику була в той момент. Ну, цікава версія, плюс бал. І так воно гарно склалось. Я поняв. Це про Леонардо да Вінчі? Ді Капріо. Ну, вона дивилася на картину Леонардо да Вінчі.
Так, це правильна відповідь. А я сподіваюся, бо щось мені в голові це питання про Да Вінчі. Думаю, яка зйомка? Ви про що? Дійсно, вона дивилася на картину Леонардо Да Вінчі і таким чином обрала ім'я для свого сина. Він штовхнувся, і вона така: о, вау! Він сам вибрав собі ім'я. Вау! А що не Мікеланджело чи Донателло? Попрошу свою жінку не ходити. Тому що він дивилася на Черепашку Ніндзя. Було би прикольно, якщо б вона дивилася. Блін, це було смішніше. І потім ще переплутала, знаєш, тобто вона насправді дивилася на Донателло, але вона не розбиралась, хто і така. Чорно-біле телебачення було просто. Блін, а як Черепашки Ніндзя відрізнялись на чорно-білому телеку? А їх не було тоді ще. Ну, зброєю. Нончаки там. Ну, а коли вони в мирний час ходять по місту? Ну, просто їдять піцу? Не знаю. Це важливо розуміти, хто їсть багато піци, хто ні. До речі, цікаве питання. Запиши собі, занотуйте питання цікаве. Треба дослідити. Це життя відомих людей. Черепашок Ніндзя. Ми не занадто швидко відповідаємо питання. Трохи є, що це зарозумніне. Та це я щось неправильно почув, а виходить, я неправильно почув уже правильну відповідь. Ні-ні. От як в мене було з Ейнштейном. Це інтуїція. Ні-ні, то шоу з притулою було. Не лізьте в той телевізор, хватить. Ми продовжуємо питання з картинками. Wow. Подивіться, будь ласка. І питання таке, що на цій фотографії демонструє Walt Disney? Ранні концепти «Зоряних війн». Це Дарт Вейдер мав бути. Цікаво, цікаво. Просто подивіться. Ну, Дарт Вейдер же ж. Чисто. Сергій? Откуда готувалось нападіння? Плюс бал. Це дуже схоже на Лукашенка, по-моєму. Можливо, він показує перший мерч, який буде продаватися на основі випущеного вже мультфільму про Мікі Мауса. Він такий, ну дивіться, от така іграшка, такий мерч, будуть діти хотіти купити. Ну. Тільки не дивіться на те, що Мікі Маус не дуже похожий. Я його спеціально намалював на кружці, щоб було похожий. А зверху трошки не вийшов, але будуть купляти, я вам кажу. 100%. Ну, плюс бал, да, це десь там в той бік можна крутити далі, щоб більш конкретно на але. Дійсно, плюс бал Віктору. Він показує, як виглядали колись в Англії екзибіціоністи. Тільки голову. А щось замальовано на картинці чи ні? Все як є. Мені цікаво, що за люди і чого вони в формі. Виглядають як форма нацистів. Та ні. Та щось типа того. Ну, зірка там. Я сумніваюся, що в нацистів було щось з зіркою. Ну, да. Хіба це якісь контрнацисти? Вони були просто суперзірки. Нацистські суперзірки. Вони були в Hugo Boss, і вони були такі. Це справжня, да, картинка, що він показує? Так, так. Фотошоп. Там насправді Ейфель стоїть. Це якась воєнна розробка, 100%. Можливо, можливо. Ці люди в формі – це охорона. Так. І він такий, дивіться, я маю унікальну штуку. Тільки в мене така штука з Мікі Маусом є. Я боюсь, щоб фанати Мікі Мауса її не вкрали. Я хочу наняти вас двох, щоб ви її охороняли. Вона буде стояти в мене вдома на підвіконнику. Додумайте, як вам її охороняти. І він стоїть такий, тип, ну, треба подумати. Дивіться, що такого замовлення в нас не було. Плюс бал, Віктор. Мені здається, він такий, пацани, гляньте, я накурився, намалював таку хрінь. І цей такий, що він чухає нам, ребята? Уже все, треба забирати персонажа. Ну, десь так. Ну, виглядає як світильник. О, якщо ми говорили про мерч, ти наштовхнула мене світильником. Можливо, це перша версія нічника з Мікі Маусом. Там в цього Мікі Мауса, що зверху, в голові світяться очки, наприклад, або вушка. І це такий нічник, щоб діти вночі, типу, сходили з розуму. Якщо в мене би був такий нічник, я би не говорила. Але би точно спала. Мене вирядувала, знаєш? Ніколи. Отак просто перед ним сиділа би. От синочок, лягай спати. Це дитячий нічник, щоб подорослішти за ніч. Перед тим, як вигнати з дому, да, да. Ставили на ніч. Да. Плюс бал за нічник. Да. Дякую. Там, ну, у вас правильна думка була. Да. Що це мерч якийсь, нічник, світильник, ну, бінокль? Віталік. Він намалював портрет Іллі Киви. На могильну плиту. Плюс бал. Yes. Да. Сергій. Показує план розв'язки моста Патона. Там, коли ти їдеш, дуже схоже. Дуже схоже, да, плюс бал. Теж для дітей подорослішати. Виїдь на міст Патона одразу.
Я думаю, що це якась шпигунська штука. Її просто підкладають в якісь кабінети, ніхто на це не звертає увагу, хоча я не знаю, як на це можна не звернути увагу. Це занадто дивно, я навіть не хочу на це звертати увагу. І насправді там можна прослуховувати, бо мені все-таки здається, що вона пов'язана з чимось військовим, тому що так я бачу Мікі Мауса. Це моє бачення. Ну, логіка є, да, плюс бал дам. Це дійсно щось пов'язане з військовою тематикою, але придивіться. Я розумію, що я музикальний слух, але мені таке дали. А ти такого по голові не бий. Та куди, така людина поважна. Дивіться, я думаю, що це перший прототип мигалки. Там два ока, одне світиться синім, друге світиться червоним. І він пропонує поліції чіпляти на автомобілі, щоб вони їхали, і ніхто не думав, що це поліція. Щоб думали, хто такий прикол вчепив собі, ви що, точно нас не заберуть. Гриби, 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 ювелірку. І вони під'їжджають і такі, а добрий вечір. Нормально, плюс бал. Гарно, мені подобається. Так, це щось мілітарне, да? Ну, типа чуть-чуть. Елітарно мілітарне. Перша розробка Робертом Опенгеймером ядерної бомби. Так, у нас летіла на Нагасакі якраз оце. Ні, я не знаю. У мене є душний факт, що Мікі Маус, він виконаний в кольорах білий, чорний і червоний. Це кольори нацистів, і що Walt Disney надихався саме цим кольором прапора нацистів, коли створював Мікі Мауса. І чи має воно якесь відношення до того, що я зараз говорю, чи це просто прямого відношення немає. Є факти там того, що Дісней і Гітлер спілкувалися, навіть товаришували. На Гітлер, як колишній художник, малював якісь там ескізи до мультиків. А чи маєш ти яке відношення до нацистів, що ти так багато про них знаєш? Роксана? Реально гномів малював, да. Ну, кажуть. Але це не має відношення? Ні, це не має відношення. Шкода. Це представники американської армії. Роксана зараз такі версії завжди дає, наче ти дуже віриш в ці теорії змов, знаєш. Це точно нацисти! Це точно, я бачу їхні морди! Це не малюнок Дісней, а це Гітлер малював до війни! Це розробка Гітлера, вони розробили Гітлера, тут Гітлер намальований. А потім вони вже придумали вуса, оце все. Там по формі можна здогадати, що це. Що? Вибачте. Може це телефон? Вушка піднімаєш і говориш в одне вушко, слухаєш інше вушко. Ні? Щоб діти радісти були, да? Щоб... Діти радісти? Чому? Для дітей підказують. Це для дітей? По формі цього малюнка чи по формі... По формі військових чи по формі цієї іграшки? Ні, по формі іграшки. Кажи, дивиться на форму, сидить. Що воно так криво намальовано тут. Ну, по формі іграшки це схоже на, вибачте, на матку з яєчниками. Рослий жарт. Це ніби інопланетянин якийсь і... Ну, насправді, якщо по формі, то воно схоже... трошечки, як принаймні нижньою частиною, на якусь таку невеличку боєголовку чи бомбочку, яку скидають, знаєте, типу, отам внизу. Друна. Ну так, перший скид. Опозиційні війська. Вони просто думають, о, це ж Мікі Маус, це нічого такого. Ей! Ну це якщо з логічної точки зору підходити. Але чому зверху голова, не зрозуміло? Кого вони мають бомбити? Голова. Може, вона як повітряна кулька спускається, як парашутик? Перші дрони такі просто були. Надуваєш, кидаєш, і воно... Раніше ж окопи недалеко були. Значить, це ранні розробки антидепресантів для дітей. Голова, і ти її б'єш так, Мікі Мауса, цього, діти, мочить Мікі Мауса, ну майже вийшов він на нього. Ну, знаєш, воно там кріпиться на отої штуки, і воно як оцей боді, знаєш, який ставить. Гарна штука, мені подобається, я б хотів такого мати в дитинстві. Ми маємо спільну версію, ми працюємо командно, бо вони з одного продакшена, ми вирішили командно працювати. Може це реально для скидування з літака, от може це внизу консерва якась чи їжа, а це воно там, щоб не впало. Або пілот літака ставить цю штуку собі на приборку, і верхня голова, коли він летить, отак трясеться трошки, щоб йому було веселіше летіти. О, оце мені подобається. Плюс бал, Вікторе. Клас. Це не він придумав. Це там я чув. Це ні, я придумав, що це реально типу скиди. Про скиди ми вже просто... Не ніж в наші стосунки. Між вами роздор. На перше побачення ми притираємося. Ви правильно казали, голова. От голова. Якщо це голова, то що це може бути з війною? Це противогаз. Так, це правильна відповідь. Це розробка дитячого протигазу, коли почалася Друга світова. Я думаю, що це внизу таке консерва, якась кружка. Розробив протигази у формі Мікі Мауса, щоб діти їх надягали.
не боялися їх надягати, а хотіли клас. Деміки. Фантастика, дуже круто. Роксана молодець, отримує 2 бали за правильну відповідь. Дуже гарно. Ну все, входь, давай, і в азарт. У нас була правильна відповідь, і ми переходимо до наступного запитання. Наступне питання! Є! Через що Елвісу Преслі довелося перефарбувати свій білий автомобіль в червоний колір? Ого. Через що треба було перефарбувати? У нього кров носом пішла. Гарна відповідь, плюс бал. Бо він побачив, як вбили, значить, Кеннеді, застрелили. І він такий, блін, а якщо мене застрелять, то що, запачкаю білий свою тачку, тому перефарбую в червоний. В заводському окрасі в білому, треба щось на пояс, щоб запам'ятовувалося. Так, треба червоний і все. Я гарна відповідь плюс бал. Я спробую дати не комедійну відповідь, а можливо правильно, на основі того, що сказав Віталик. Можливо, він їздив по концертах і всі шарили, що в нього біла автівка. Наприклад, біла Chevrolet Impala. І до кожної до білої Chevrolet Impala летіли фанати, щоб сфотографуватися, бо можливо це Елвіс. І пару разів вже так було. І він, щоб його фанати не знаходили по машині, перефарбував її в червоний колір. Як сказати, щоб він кожен раз, дізналися, що червоний, нову. Бачить, Елвіс в машині сидить, в червоній. Не може бути. А може, мене типа, ой, вибачте, мене може бути надто дівчача відповідь, але можливо, це ж Елвіс Преслі, в нього були шалені фанатки, вони були дурнуваті, і в них були червоні помади, і відповідно вони обціловували його машину, це його бісило, і він просто перефарбував її, і не було видно відбиток помади. Це правильна відповідь. Дійсно так. Вау, дуже класно. Дійсно було вже купа фанатів. Вибачте, я не знала, що це правильна відповідь. Я нічого, це світ-шоу. Клас, дуже круто, так. А я думав, що він послухав бумбокс Хлевнюка, там, де перефарбую батареї в червоне, відки перефарбую імпалу в червоне. Мій Шевроле стане щось там тепле. Тут я не погребу сказати відповідь моєї дружини, бо мені дуже сподобалося. Вона сказала, що його задовбали дзвонити і на весілля орендувати тачку. І він такий, блін, зроблю червону. Але Роксана Тимків отримує 2 бали знову за правильну відповідь. До речі, так, у Елвіса було багато фанатів, а було багато хейтерів, і його менеджер, на замітку, Роксані, він продавав значки «I love Elvis» і «I hate Elvis», щоб гроші і на тих, і на тих заробляти. Розумний хід. Із машиною, з значками, два розумних ходи. Я десь це бачив, звісно, але, мабуть, в фільмі «Елвіс». Це як в нас продавали сині ручки за Януковича і так за Івченка. Треба терміново проголосувати, треба терміново мерч, а й Пес-патрон. І просто Пес-патрон без голови, знаєш, для тих всіх, хто не любить. Ненавиджу Пса-патрона. Після твого в тебе буде як відео виходити далі щось про русню. Що не так з цим патроном? Я буду робити значки, я айхейт Віталій Гордієнко, і потім як... Я буду роялті мати, добре. Куплю 3! Так, а ми переходимо... Я собі куплю один. Ми переходимо до нашої рубрики «Гравці проти штучного інтелекту». О, люблю рубрику. І питання таке, який сталий вираз так зобразив штучний інтелект. Відомий вираз. А, відомий? Так, тоді не... А ти свій хотів запропонувати. Ні, дивіться, я все-таки скажу. Є ж такий вираз «дитина природи». Там, я дитина природи, я дитина землі. Це коли там і за екологію дуже часто там на природі і так далі. То можливо, дитина природи. Можливо, в принципі, як перша асоціація може бути. Ти плюс бал. Yes! Можливо, це я не претендую на правильну відповідь, але мене всередині веселить. Можливо, штучний інтелект показує хорошого внука, що він приїхав в село і зразу до баби на город. Я зразу по це скажилася, що сидів на сьогодні. Зразу поможемо трошки прополоти. Це на свінну капусту схоже. А я думала про Грету Тунберг, чогось не знаю. Це син Грети Тунберг. Грета Тунберг, я дам плюс бал, бо це відома людина. У нас же ж тема життя. Він забув за цю тему. Тобто це якось пов'язано з темою гри, цей вислів. Да, тому за Грету Тунберг плюс так. Діти землі це неправильно. Але це вираз якийсь. Це якийсь вираз. Але чий з якоїсь відомої людини? Ліни Костенко, наприклад. Я дивлюсь на реакцію просто. Або Симоненка. Любіть Україну. Трактор в полі дир-дир-дир.
Якщо це вираз відомої людини... Ні, то може... це не обов'язково вираз відомої Ні? людини. А, я казав, що це пов'язано може бути. Да. Ну, коротше, я все-таки закінчу. Можливо, це якийсь відомий бізнесмен колись сказав, що треба не вкладатись в крипту, а вкладатись в мікрозелень, починати вирощувати мікрозелень, бо в 2025-му вона вистрілить. І от така штука. Ну, така в мене логіка. Це вираз Стіва Джобса. Працювати треба не 8 годин, а розумом. А головою. Так, плюс бал. Плюс бал. Але це неправильно. Ні, але це плюс бал. Просто можна казати вирази відомих людей. Стів Джобса, і ми тобі плюс. Роксана сказала Грета Тунберг, там бал був вже. Чекайте. Просто перечислюйте людей. Дивіться, тепер можна просто Білл Гейтс сказав, бережіть планету, вона того варта. Я не буду мінус бал за це давати, але це було близько до того. Це ж мейнстрім, Роксана. Ой, чекайте, було близько. До мінус бала. Я скажу, до мінус бала, Роксана. Ти чуть-чуть наблизила, давай. Хочу зрозуміти, грубо кажучи, в чат GPT написали відому фразу, він відповів цим зображенням. Так. Ага, ну, все. Не в чат GPT, в Міджорні. Давайте просто пройдемося по іншим фразам. Там, без труда не витягнеш і дитину із, там, із землі. От одне слово... І. Земля. Може, праця робить з мавпи людину? А де тут мавпа? Ну, так тут людина, бо вона вже працює. Да. А як це пов'язано з відомими людьми? Ну, якийсь фермер то сказав. Тут є окуляри, значить, це відома людина має бути в окулярах. Хто був в окулярах? Та це не факт. Я думаю, так. Це ти. Дивися, кучерявий. Кучерявий. Поки ще не в землі. Відома фраза. Це маленьке ніцопотворно. Ніцопотворно, коли закопають. Це щось на початку. Це щось... Кого ви бачите там? Дитинча в окулярах. Так, і ще що там, що є? Ластівки. Це що? Природа. Так, а й поєднають ці два слова. Діти природи? А більше є ще один вираз. І якось пов'язаний з темою нашої гри. Ну, я щось... Діти квіти природи. Андрій Хлавнюк. Але з відомими ще людьми, так? Чекай, зараз нам по мінус балу дадуть. Ні, це діти природи. Юлія Тимошенко. Ні. Що, діти природи? Людина... Ти те, що ти їси. Діти – це квіти, це вже було. І тут дитина намальована, правильно? Ти трошки не з того погляду. Ні, вона їсть землю, і вона стає землею, бачите? Логічно все. Може, це Бейбі Грут? Може, це Бейбі Грут? Феміністична версія. Так. Виростають діти з землі. Щось... Бережіть ліс, відправляйте листи електронною поштою. Відправляйте дітей. Відправляйте дітей в ліс, бережіть ліс. Хай вони охороняють. В мене дві версії. Так. Можливо, перше, щось пов'язане з тим, що ліс легені землі. Така фраза є. Так, пов'язана. В сенсі є така фраза. Так, типу, можливо, це якось з цим пов'язано. А друга версія, я забувся, поки сказав першу. Ні, але вона була пов'язана з дитиною. Можливо, типу, що... Але то не просто відома фраза, то я собі придумав. Так, от як ще відомих людей називають часто? От я, ну, вони стають відомими завдяки чомусь. Відомих в чому? Видатних, типу. Видатних. А ще... Генії. О, а тепер поєднайте ті два слова, які... Діти природи. Ніби Велія зграєм. Діти як ліс, не вирубайте їх. Щось таке? Плюс бал. Закарбуємо це в золотому фонді. Взагалі, можна на обкладинку. Просто нас приберіть з обкладинки, не це потворне. Діти як ліс, не вирубайте їх. Це по факту, по суті, правильно. У мене відповідь. Гені від природи. Ну, діти, ти геній від природи, так, там. От, ти талановитий від природи. Це природжений геній. Природжений геній? Тож ні, це більш складне. От Віталік десь близько що був. Ти що ти тільки сказав? Що ти казав, Віталік? Інколи тебе треба слухати. Дивіться моє нове відео. Так. Це щось... Так, діти геній природи. Природи. Оце... Діти геній природи. Генії... Ці три слова є в правилі. Геній дитячої природи. Ну, я тепер боюся, що ви не чули цієї фрази. Можливо буде таке? Можливо, ми тут чотири... знаємо правило, ну, відповідь, то такі, ну да. Або ми чотири неандертальці, одна з двох. Це програма Порошенка на наступних виборах. Діти, генії, природа. Плюс бал.
Петро Олексійович, зверніться до нас, напишемо вам програму. Родюча земля для геніїв. Народжує геніїв. Україна народжує своїм чорноземом геніальних дітей. Щось таке, не знаю. Не ставала на коліна, ти шляхом праведним. Там 100% звідти. Свої пісні. Бучинська, чи хто? Як дезерна. Крістерна. Ти сіяла добро, ти в душах сіяла добро, наче зерна. Наче зерна. І приспів. Є на світі моя країна, найчарівніша я перлина. Ну вже хоч якось ці бали треба заробляти, ні? Це моя Україна. Зняли. Супер. Дякуємо. Музична пауза. Ми розрядилися, треба тепер зробити. Наталія Бучинська, тепер забере монетизацію цього відео. Не дякуйте. Ти також добре заспіваю. Ні, в мене було таке, в мене Елвіс Преслі зняв монетизацію з відео мого. Бо я заспівав під укулеле Wise Man Can't Help Falling in Love with You. Що, будемо якось намагатись ще підказати. Дівки, от, Сергію, ти казав, я питав, що це у нього, да, на голові. Що природа. Це? Вона де? Це на ліс. Голові. На? Діти. На найвищій точці голови. Мозок. На макушці. От, чолка. Тобто, це, четверте, це четверте слово, яке чолка? Є. Ні-ні, сенсі на. Мені природа чолка, діти. Яка, голова чи що, чи природа? Ні-ні, ну, природа де? На, ну, ти казав, на. От, типа. На голові. Ми вже такі тупі. На найвищому місці. На кому? На кому? На дитині. Ну, на дитині, що природа? Ну, ти замчи. Ну, ти ж не зрозумів. Зараз, як воно там? На, природа відпочиває на дітях геніїв. Так, да. Так. Ого. Що? На дітях геніїв да. Природа відпочиває. Все. Є така фраза. А хто це сказав, я не знаю. Відомі люди, все. А, це без привязки до якоїсь людини, до просто конкретно. До відомих. Це просто написали в Міджорні от таку фразу. На дітях геніїв природа відпочиває. Я видаляю всі свої пісні. Щоб перед мої тим, діти не були толпи. Перед тим, як йти на наступну зйомку, я просто буду читати відомі фрази. Google відомі фрази. Да, Сергій отримує 2 бали за правильну відповідь. Дякую, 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 дякую. Мені не соромно признатися, але я не знав такої фрази взагалі. Та десь чув по-любому. Мені батьки казали. Батьки казали? Впритик, да? Ой, претензію. На тобі природа відпочиває. У нас була правильна відповідь, ми переходимо до наступного запитання. Наступне запитання! І наступне запитання звучить так. Для чого фанати гурту «Бітлз» купили зуб Джона Леннона? Якби я був фанатом гурту «Бітлз», я би купив все Джона Леннона, що можна було купити. Просто тому, що вони фанати. Ну, просто вони фанати, бо вони фанати «Бітлз». А вони самі виставили це на аукціон і самі купили? Це була моя відповідь, бо його виставили на аукціон. Віталік плюс бал. Це теж гарна відповідь, бо продавали. Бо продавали, а що не купити? Що не купити? Маю лише 20 євро, на зуб буду мати. Ти думаєш, зуб Джона Леннона коштує 20 євро? Ну, треба ще перевірити, чи це його зуб. Щоб інші люди не робили лільки Вуду для Джона Леннона. Ну, з його біологічним матеріалом. Гарна, так, відповідь. Плюс бал. Хоча, на що йому, якщо він вже вмер, на що йому, їм робити? Клонів. Що? Щоб клонів не робили йому, поняв? Ну, так, а може навпаки? А може навпаки зробити клонів? Вони хотіли. Да, клонувати. Цей зуб, щоб клонувати. Щоб вони хотіли клонувати всі. О, ну ладно, щоб кажи, змолочено, давай. Мене... Так, це правильна відповідь. У мене кажи. Є шокомедна. Це, ну, вони купили зуб, щоб при змозі клонувати Джона Леннона, беручи матеріали з цього зуба. А, вау. Серйозно? А, вау. Гарно. Блін. У мене була ще кумедна відповідь. Ну, от я не хотів. Можливо, Джон Леннон на концертах мав перформанс, де він зубом відкриває пиво. І він проїхав цілий тур, а зуб таки не тріснув, но випав. І на одному з концертів вони його продавали, і фанати такі: «Так!» Щоб зробити відкривачку. Так, щоб зробити відкривачку. Відкривачка на основі зуба, який відкриває. Ну, мені тільки в голову прийшло, просто купили той зуб. І коли ти кажеш, типу, та, блін, отвечаю, зуб даю. І вони кажуть, давай, ти такий, ну та давай, та даю, та давай, ти видаю. Навіть є Лена на зуб. А прикиньте, та людина, яка купила... По одному балу Віктору і Сергію, а 2 бали Віталік за правильний. Це як після матчу жовті картки дають, так вам після перемоги. А прикиньте, та людина, яка купила зуб, вона потім померла, і в нього на могильній плиті написали «Володар зуба Джона Леннона», Майк Джефріс, наприклад.
Може, зуб досягнення за життя. Да. Ні, а я думав, що раптом, знаєш, його взяли, щоб собі зробити такий і вмонтувати собі, і такий в мене зуб, як вчений Ленина. Угу. Тіба, може, це допоможе гарно співати. Не поміщається в роті, да. Але... 33-й. Да. На язиці. Ми підійшли до нашого передостаннього раунду, який називається «Гонка за лідером». Треба підрахувати, хто скільки балів має на цей момент. Так швидко все. І так, Сергій має 9 балів. Сергій 9 балів! Роксана має 10 балів. Вау, 10 балів, Роксана! Віктор має 12 балів. 12 балів, я відмінник, вау! А Віталік має 15 балів. Вау, Віталік! І це означає, що я запрошую Віталіка отсюди. Віталік зараз пантомімою буде показувати якийсь факт, який вам треба вгадати. Той, хто вгадає, отримає 3 бали, а Віталік, якщо покаже його за хвилину або менше, отримає 1 бал. О, нарешті мої акторські дані десь пригодяться. Все одно він тоді виграє, бо він буде на 1 бал попереду. Ну, але це передостанній раунд. Тобто дають шанс на мене перехлопнути. Так ти ще можеш жартувати смішно під час цього. Нарешті вродив. О, отакий я ще вечора від сусідів чую. Я підготував секундомер. Так, а чекай, поясни ще мені правила. Я все просто показую. Звичайний крокодил. Крокодил. А я тобі показую факт зараз. Ти маєш цей факт пояснити іншим гравцям, а вони вгадують. Перепрошую за це, ми це виріжемо. Не спішимо. Ви муха. Короче, прошу, будь ласка, не вирізати. Всі, хто дивиться, не вирізайте цей фрагмент на тіктокі і не підкладайте музику мого каналу з переробленою назвою. Отож. Зіга кіноманів. Ні. Ну, що, ти готовий? Да. Поїхали. Гітлер. Це перше слово? Скільки слів? Три слова? Перше Гітлер. Їсть? Утруївся, покінчив життя самогубством, таблетки, щось спробував, їв таблетки, гіпертензії. Приймає. А заспокійливе, живіт болить, він отруївся, запив. Що, все? Йому покращили після тої таблетки, але він випив шабі агру. Я не знаю. Ти щось багато випив. Він живота, він отруївся. Він пив таблетки для того, щоб його не отруїли, і він пив якусь херню. В нього була діарея. Він взяв какуху з'їв. Він уринотерапія? Какухи таблетками запивав? Що? З какух робили таблетки, а він їх вживав? Чи що? Я... Гітлеру погано. О, какуха. З'їв. Фекально-класно. Фекально-оральний там якийсь... Гітлер придумав уринотерапію, ні? Та, якщо чесно, бред якийсь покажу. Гітлер нав'ївся гамна. Все класно, він показує. Гітлер нав'ївся гамна. Йому стало класно. Ти питав, скільки слів. Він нав'ївся гімна, коли писав факт Молотова-Ріббентропа. Ти це показуєш. Гітлер отруївся какухами? Гітлер. Гітлер. Йому було погано. Гітлеру погано. Дайте мені щось, мені погано. О, какуха. Я хочу какуху. Мені добре. Спасательне гамбо. Він рашен? Що? Перше слово, яке було? Гітлер. Ну, і далі ще спасається. Рятувальне гімно Гітлера. Гамно? Какашки. Люди! Гімно рятувало Гітлера. Друге не так. Какашки, гамно, третє нормально. Люди думали, що його гімно лікує? Перше і третє – Гітлер, гамно. Гітлер та гамно. Гітлер… Любить гамно. Гітлер плюс. Разом. Не їсть, не. Це в таблетках. Я вже далеко поза цим, тому нормально. В таблетках, так? Дробить його, в таблетки вживає. Запиває. Таблетки в гімно дробить? Боже мій, прийшов. Ми були так близько. Ми вийшли в іншу сторону тепер. Я що казав? Гітлер що? Гітлер їв гімно. Їв гімно. Гітлер їв гімно. Приймав. Воістину воскрес. Гітлер лікується. Гітлер вмер від гімна. Лікується гімном. Гітлер лікувався гімном?
Так. Фекально-оральний шлях передачі. Я вже куди ти такі, фекальна уринотерапія, так і там вже скажи, що люди відразу справді легко було. А я не сказав, я казав, Гітлер рятувався гімном. Ну рятувався, ну це ж не лікувався. Ну я от не кажу, я таблетки показую вже. Все близько було, але ж треба сказати те, що написано. Сергій сказав першу правильну відповідь, Сергій отримав 3 бали. Я... А, от, і... 10, 12 в мене, як в тебе. Да, в тебе 9? 9, да. 24 на лівому фланзі передачі. На правому 25. О, блін. Заруба. Дуже продуктивна. Дійсно, Роксана має 10 балів, Віталій має 15 балів, а Віктор і Сергій мають по 12 балів. По 12. Ми але да, ми підійшли до останнього запитання, правильна відповідь на яке вартує аж 4 бали. Тому будь-хто може вирвати перемогу, треба... А чому ні? Бо я вмію рахувати. Ні, а ти можеш жартувати. Два рази пожартувати, потім правильна відповідь і все, і перемога. Стратегія. Один раз навіть пожартувати достатньо. От, і останнє запитання звучить так. Що Сальвадор Далі надіслав своєму батьку, з яким не хотів більше мати справ? Дікпік. Це був мій варіант. плюс бал, Віталі. Чупа-чупс. Типа що? Він малював емблему чупа-чупсу. Це перше, що прийшло мені в голову. Ну, гарно, типа сосій батя. Ну, так. Плюс бал. За таке дають бали? Ну, він же ж не хотів з ним мати справу. Тобто, дійсно, щось він надіслав йому таке. Віктор був перший. Я думаю, що він надіслав картину, і на картині був намальований або батько без нього, або він без батька. Типу, що от, там, наприклад, ми з тобою не спілкуємося, от картина, на якій я, тепер тільки картина в тебе є. Це я стараюсь в сторону правильної відповіді якось ну, думати. Ну, це відповідь моєї дружини. Тому я давай... можу мати 11 балів зараз. Перша бумага чи просто зразу? Ні, одразу граємо. Добре, раз, два, три. Я виграв! Плюс бал, Віктор, плюс бал. Вигвав просто цей бал. Так, Віталік. Він йому надіслав гіфку Сергія Притули, де він тикає фак Вані Дорну. От фу, Вані Дорну, Івану Урганту, вот. І він типу такий, все, він походу не хоче зі мною спілкуватися. Ну, є логіка. Ну, можна не давати плесбал, бо я типу і так попереду, тому. Ну, я теж хотіла сказати, що картину, щоб тата від тої картини поплавило. О, гарно, да, плюс бал, образне мислення. Він йому надіслав свою картину «Мастурбатор». Ні, «Мастурбація» в нього, здається, є картина. Так, ну це дам бал, тому що це в правильному напрямку. От. Мастурбація це завжди правильно. В правильному напрямку, що картину. Keep calm and masturbate, да? В правильному напрямку, що картину надіслав? Я не буду. Тільки не кажіть, що він просто не кінчав коробочку і відправив своєму. Так, це правильна відповідь. Дійсно, він сказав, батя, все, що ти для мене зробив, це дав сперму, я тобі повертаю борг, і я з тобою більше не маю ніяких справ. Я пишаю, що я не відповів правильно, бо мої батьки дивляться моє відео. І вони думають, оце тупе, не міг нормально відповісти, як оце Оксана. Це ж було на поверхні. Божечки, противно правильна відповідь, клас. Так, ну і тепер у нас є інтрига. Дивлюся, що нам нарахувала наша рахувальна комісія. Да. І так, Сергій має 12 балів, Віктор має 13 балів. Ми старались. Віталій має 18 балів. Ого. А Роксана має 16 балів. Йо! І попри те, що Роксана Тимків дала правильну відповідь, Віталій нажартував на перемогу. Це книжка на офісі. Да. Книжка їде на офіс. Сьогодні це книжка... Ти просто, я думаю, ти рандомно вибираєш. Просто. Це книжка Рустема Халіла, це Киримли. Письменник «Дія відбувається у Києві», це фікшн. От така цікава дякую, книжка дякую. Від видавництва Старого Лева. Сфотографуйте нас, будь ласка. Давай, ти передаєш, і ми жмемо руку одне одному. Так. Це камери, от, Віталік, так. Це відео. Ні, я просто в мене Кличко вселився, знаєш, щось роблю, о, треба, о, книжка, книжка, я взяв, о. Ліки від ураження Мітча.
Дякую вам всім, друзі, що завітали. Будь ласка, підписуйтесь на Ютуби, Інстаграми і TikTok-и. Інші. На Spotify. Слухайте, Сергія на Spotify. Підтримуйте український контент так чи інакше. Лайкайте це відео, пишіть в ваших коментарях ваші найулюблені факти із життя відомих людей. І за найцікавіший факт я також відправлю вам книжку. От Віталій, цікава книжка, я вже почав читати просто. Давайте погадаємо, може по книжці. Давайте. 44-та сторінка, четвертий рядок. Тільки не кажи 18-й, будь ласка. Ні, 4, все 4. Це що чекає тебе завтра? 44-та сторінка, який рядок? Четвертий. Що чекає мене сьогодні? Там зараз щось про мастурбацію. Ні страху, ні жалю, тільки порожнечу. Це новий альбом не зуботворений. Але там ще є, низ ціпка був підбитий. О, низ? Низ. Ціпка був підбитий. Хто так, ще хоче? Це не подумає. Давайте, сьогодні у нас яке, п'яте, тобто п'ята сторінка, значить. Другий місяць. І давайте рядок? П'ятий рядок знизу. П'ята сторінка? Вступ. Так, раз, два. Давай тоді 25-та. Другий місяць, п'яте число. 25-та сторінка. Який рядок? Другий знизу? П'ятий знизу рядок. Ховається у Кремлі, а друга громадянська війна корупціонерів зі своїм народом. Будемо думати, що це натяк на скору смерть Путіна. Така патріотичне завершення передачі. Ні, ну тут взагалі про те, що у нашій країні зараз тривають дві війни. Одна на сході з ворогом зовнішнім, який у Кремлі, а друга громадянська війна корупціонерів зі своїм народом. В принципі, дуже гадання, це просто дуже веселе фактологічне. Цитування правди. Давай, що? Давай. Ми типа граємо зараз всі, а потім виріжуть тільки найсмішніші. Давай. Давайте, от, що в мене є варіант, супер. Давай 133-я сторінка, третій рядок зверху. 133-я, третій рядок зверху. Третій рядок зверху. За ними поспішав директор стадіону Олімпійського. Будьте обережні, коли йдете додому сьогодні. Давай 14-та сторінка, 10-й рядок зверху. Раз, два, три, та 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тоді, прощаючись на рік із київськими вулицями. Я їду сьогодні до Львова. Гарного вам дня, гарного вам вечора. У мене потяг на 10-ту. Дякую, пане Віталію. Так. Часу немає, то лиш мара. І, до речі, якщо ви дарите книжки постійно, то можна в кожного скільки балів така там і сторінка чи щось таке вигадувати в кінці. А взагалі шоу. Пан Лиховида гарну традицію запровадив підписувати, щоб всі гравці і я підписали книгу для всіх. Хочеш ти того, не хочеш. Не. Блін, хотів нормальну книжку, буде каляки. Не бачай чоловічку, тут такі правила. Ні, це гарно. Давайте. Віддай книжку, це люди підпишуть. Так, все точно, та все, бо, да, бо така якийсь настрій, наче ми до щось не зробили. Все, дякую, адвокат! Хто знайшов? Класно! Гарний вопрос! Дивіться, ставте лайки, коментар під цим слів!